Імпровізаційно-просвітницька програма «Біографія». Тут чотири гумористи стараються розібрати глибини життєвого шляху в знаменитості. Гість програми – Женя Галич. Ви можете його знати, як того чувака з «Чіпси», «Чікси», «Лавандос», а можете і не знати. Привіт! Фух, Женя Галич, привіт! У нас є мікрофон. Я за звичкою на нього сів. Добрий вечір. Всім привіт. Оплески, Женя Галич. Привіт. Кажи, Женя, як справи? Що, як настрій? А це тебе їбати не буде. Все, дружній настрій. Дружній настрій. Так, ну класно. Ні, ну насправді класно. Класний літній вечір. Все супер, клас. Чотири хлопці, як я люблю, на одній сцені. Я п'ятий, це Которвальд. Ну, типу, все клас, мені все подобається. Да, ми зараз барабани принесемо. Добре, наш гість, рок-музикант, лідер рок-гурту, хоче Nissan Rock, улюблений жанр мистецтва рококо, Женя Галич, гурт Оторвальд. Клас, дякую. Супер. Але окрім жартів, дійсно, Женя зараз стоїть в лавах Збройних сил України. Дякую, що захищаєш нашу державу. Будь ласка. Оплески Жені Галичу. Дякую. По традиції хочу сказати, що типу, будете вийобуватись, повістки всім отримаєте. Що це за традиція? У мене така традиція. Радий вас з вами познайомитись, радий вас бачити, хлопці. Дякую, Женя, теж раді тебе бачити. Ми зазвичай шоу «Біографія» розпочинаємо трьома фактами. Факторами. Факторами. Давайте. Про себе. Ігрик і Зет. Тарас, ти не ведучий. Давай, Дмитро, хай скаже. Ми зазвичай шоу «Біографія» починаємо з трьох факторів. Фактор страху. Добре, три факти про тебе, Женя. Два з них має бути правда, один брехня. А це я маю розповісти? Угу. А тобі що не казали? Угу. Два з них що? Два правда, один брехня. Але не уточняй, який брехня. Так, да. І бажано не кажи брехню останнім. А, типа ще... мені потрібно... Все, я зрозумів. Не було. Окей, тоді, значить, перший факт про мене. Військовий факт. Чи правда, що я їздив по Краматорську на кареті з конями? Другий Блін, факт. Чесно кажучи, важко це таке розганяти. Другий не факт. Не хочеться особо. Це тут має бути така інтеграція, що донатьте на тачки для ЗСУ. Другий факт. О, до речі, актуальненький. Другий факт, що я сосався з Надією Дорофеєвою. Дуже актуально. І третій, наприклад, щось якийсь факт. А, чи правда, що коли мене забрали, наприклад, чи правда, що коли мене забрали після концерту у відділок поліції, я був в колготках жіночих? Це так. Такі три факти. Цікаве в тебе життя. Дуже хочеться дізнатися про поцілунок з Надією Дорофеєвою. Чи прям сосався, блядь, так по-грязному? Чи ні, це був ти, романтичний поцілунок? Ви маєте відгадати, чи як це має ні, бути? Ми можемо запитувати. Ти маєш робити вигляд, що все правда. Так все правда. Ну. Поцілунок з Надією Дорофеєвою. Де він був? Як? Дантес бачив чи підглядав? А Дантес що має до Наді? Чи приготував вам щось Кацурін після цього? Так, дивіться, перше, Дантеса в той час ще не було. Ага, це було десь 83-й рік, так? Так. Це коли ти працював на М1. Так, це було, коли я працював на М1. Женя ходив, цілував живіт мами Дорофеєвої, коли вона вагітна була. Ну так, це було. А, сосався з Надією Дорофеєвою, тобто ви соску одну просто, типу. Може і так, ні, але це факт, є факт. Третій факт був, що забрали поліцію, і ти був в жіночих колготках. А що ти до цього робив? Грав концерт. Типовий рок-концерт, правильно? Типовий класичний рок-концерт. Так, перший факт. Женя сосався з Надією Дорофеєвою. Ні, це другий факт. Перший – коні в Краматорську. Коні в Краматорську. І третій факт, будь ласка. Третій колготи і поліція. Да. Це поцілунок з Надією Дорофеєвою. Складно. Я думаю, що третій факт, оце з колготами. Я впевнений, що це правда. Я це думаю, правда. Що це не давай правда. Так, що таке Ден? Ден – це ім'я таке. Денис, наш скажи. Гітарист. Скільки колготах було твоїх гітаристів? 50 ден, здається, були. 50 ден. Да, вони такі плотні 50 були. Це прям слідчий записує. Так, після концерту забрали рок-музиканта колготи 40. 50 ден. Сосався з Надією Дорофеєвою. Це трошечки піздєш. Глядячи, який ти красивий, яка Надя.
Ні, Надя шикарна. Надя шикарна. Ну, коротше, давайте тоді я вскриваюся, так? Давай. Ні, будь ласка, ні. Це і так скандальне шоу настільки. Так, коротше, значить, перший факт. В якомусь, здається, 16-му році чи 17-му році ми грали концерт в звільненому Краматорську. І закінчився концерт, а я під час концерту, як правило, до кінця концерту, в кінці концерту, я вже не викупаю, що відбувається. Ось, і всі спустилися зі сцени, і там був такий готель, він, здається, так і називається Краматорський, я його нещодавно знову бачив, він трішечки понівечений, але стоїть, все нормально. І ми спустилися, типу, зі сцени, і йдемо, і кажуть, що типу, зараз за вами під'їде машина, і я так краєм ока бачу, стоїть карета і 4 коні, знаєш, типу, ну... І я такий думаю, ну, можу ж я собі дозволити. Я забираю шампанське з гримерки, сідаю в ту фігню, всі сідають, ну, типу, в цю карету. І ми дуже повільно серед всіх, там, ну, йдуть люди з фестивалю, з цього, з концерту, і ми повз людей, там, серед людей проїжджаємо на цій, знаєш, на повозці, там, типу, їдемо з цим шампанським, щось співаємо якісь. Ну, це був реальний факт. Я взагалі проти того, щоб використовували коней тепер вже. Я вже покористався, все. Більше ніхто. Будь ласка, відпустіть їх. Другий факт про Надю Дорофєєву. Це був 2009 чи 2008 рік, вона прийшла зовсім юна, така руденька дівчинка, на зйомку на телеканал М1, ми сиділи, щось там спілкувалися, і вона так на мене дивиться, і я на неї дивлюся, і я отако, дай руку, я отако, ні, і я отако, типу, вона до мене так, ну, типу, притинається, і я беру, типу, і просто засовую повністю її палець собі в рот, і починаю її, ну, відсмоктувати палець, ось, і вона, типу, після того в неї почалася якась... Суто для правдивості. А ти думаєш, так цілуються люди? Я не думаю, я сказав сосуться, ну, типу, ви ж, це, а третій факт, ми коли... Тобто ти відсусав палець Наді Дорофєєві. Щоб це для тизера було. На TikTok ми закинемо це. Ось, а третій факт про колготи. Ми колись грали концерт в Стереоплазі. Це був концерт з оркестром. Типа там дуже такий потужний, серйозний. Я дуже довго виступав. І знову в кінці концерту я був в тому стані, в якому зазвичай був під час всіх концертів. Тобто ось, п'яний. Да, і не тільки. І ми спустилися, поїхали. І ще й в колготах. І я люди такі. Я спустився зі сцени, а я насправді тоді в мене були такі, типу, як панчохи такі, типу. Ось, і я спустився зі сцени, я їх зняв. Після того ми поїхали на машині, нас зупинили копи. Я вже був без колготок, і я попиздився з копами, і мене забрали в поліцію. І я сидів у відділку і думав, блядь, як класно, що я без цих йобаних колготок. Типа. А тому, поліція що, це ні... забрали, да, це ж зазвичай треба права, техпаспорт і колготи мати. Ну так, ну так. І все, відділок нахуй, це геть порушення. Так що дійсно факт був, але я був без колгот, тому це неправда. Я також чув цей факт, що ти всім страху показував на концерті. Ну не всім, типа, але я показував. Тим, хто хотів. Тим, хто хотів. Ну, тим, хто прийшов на концерт. Не на всіх концертах. Не на всіх. Кому не повезло? Як в кінці, можна сфоткатись одні, а ми на сраку подивитися. А як ти визначаєш, типу, на якому концерті показати сраку, а на якому от сьогодні, вибачайте, нема настрою? Я ж кажу, що типу, це вже не я визначаю, це вже та людина, яка наприкінці концерту знаходиться. Тебе срака, як Володимир? Типу, ти такий, зараз її час. Чекай, є окрема людина в тебе на концерті? Ні, є окрема людина, в яку я перевтілююсь в кінці концерту. І вона вже визначає, вона вже визначає показувати. Ззаду якийсь тип стоїть з плакатом, срака, пора. Давай, чувак. А ти, до речі, сраку показував, ще цікавий факт, ти працював на Чіпси Чікси Лавандос, і вас закрили, тому що ти показав сраку в прямому ефірі. Да. Правда, що вас закрили не через сам показ сраки, а тому що срака набрала більше рейтинг, ніж кліп Потапа? Ні, там була інша історія, там було те, що, наскільки я розумію, мені... Сказали, що якщо б ти показав хуй, то ми б, може, ще подумали. Заїбісь. А срака не підходить. Хуй заїбісь. Да, так, ну, срака – це вже, бля, перебор. Це що, може, вони тобі на щось натякали? До речі, про М1 смішна історія. Я на минулих вихідних, я вже коли приїхав зі сходу, у нас почалося відновлення, типу, у нас було декілька днів для того, щоб відпочити. Родина приїхала у Львів. Я виїхав, я не хотів їхати дуже сильно на машині, тому що дуже багато наїздився на машині. І я сів в поїзд, взяв єгеря, випив єгеря, так, щоб поспати. Ліг а на... хто ліс стереже в цей час? Знімаємо? Чому комендантська година вночі?
Хтось взагалі думає про вампірів? Ні на вулиці, ні душі, ні купити їжу, ні добути я не можу. Мене ікла вже, вже в мене немає ікл, все. Вони вже відпали як рудимент, бо я ними не користуюсь. Якби не таксисти, які їздять по ночам, я взагалі не знаю, як останні півтори роки прожив би. Але то ще ті вампіри. Раз забув гаманець, з мене ледь всю кров не випили. Я вже так давно не харчувався. А ви вампір? А чого в тебе така смачна кров? Це, мабуть, енергетик Юкі Енерджі. Випив сьогодні і пішов в нічну працювати. А ти вже все відзняв? Так. Файно! Енергетик Юкі Енерджі. Оточуючим сподобається ваш смак. Ну не в плані, що оточуючи вас будуть їсти і такі, блін, який у людини смак. А в тому плані, що ви йдете з енергетиком по вулиці такі і оточуючи, вау, який у людини смак на енергетик. Він точно розбирається. Юкі Енерджі! Заліз на другу полицю, типу, спати. І я зранку, ну, типу, все, я ліг спати, не знаю, хто там заходив, виходив у цього купе. Ось, і я, значить, зранку прокидаюся там. 5:40 десь там, без 15:06, тому що ми у 6:00 прибували. Єгеря нема. Єгеря нема. Ось, і всі складають постіль, і знаєте, ну, типу, друга ж полиця, вона вища трішечки. І так, тіп зазвичай складає постіль, ну, типу, складає постіль, а я лежу, я думаю, що в мене ще слина текла там, або ще щось відбувалося. І тіп такий складає постіль, випрямляється на рівні з моїм обличчям, а я лежу отак, і він зі мною випрямляється, так дивиться, одного буквально на такій відстані десь на моє обличчя. І ти береш його палець? Да, я беру його палець, і він такий на мене дивиться отак просто і каже: «Блядь, это ж ты с чипсы Чикса Лавандос». Просто, а, ну, типа, а чипсы Чикса Лавандос закінчилося в 10-му році. Тобто 13, блядь, років людина виносила в собі, щоб, блядь, сказати про це мені в обличчя. І я лежу, я впевнений, що в мене перегар, типа, ну, типа, я думаю, блядь, ну, точно якийсь. Було ну, б ще смішно, якби він такий, ну, життя тебе потаскало. Ні, а про це також є історія. Ми розгружаємо, приїхали, у нас перший був виїзд на схід, ми були під Донецьком там, і, типа, приїхали, дуже, типа, всі такі, знаєш, ну, типа, ну, трішечки, я вперше бачив війну, отак, як вона там відбувається, обстріли, типа, загиблі побратими, ну, типа, понівечені такі всі, типа, зашарені, типа, брудні, і ми розгружаємо з побратимом, стоїмо машину на Подолі, він забирає свої речі, розгружає, я цю історію вже там, здається, розповідав, він розгружає броні, каску, типа, ми всі стоїмо ці вонючі, брудні, і приходить тіп такий, і такий на мене дивиться, прийшов, потім знову повертається і такий... Оторвальд. Я говорю, ну да. Ебать, ти постарел. я кажу, такий, ну окей, типа, ну окей. І він каже, а він мені каже, так а що, ти служиш? А я стою в формі, типа, ну зброя, все, типа. І я такий, да, типа, служу. Він каже, ну красавчик, давай. Я кажу, ну да. А ще смішна історія, швидко, блядь. Дуже хочеться її розказати, блядь. У мене є артист, в мене є артист, якому я допомагаю, типа. Він класний, в нього класні пісні. І я йому допомагаю, типа, ми випустили два супертреки. Не хочу казати, хто він, просто щоб і, значить, я під Бахмутом, там Часів Яр називається селище. Там піздячка 24/7, просто, ну, типа, накривають всім, чим можна. Ну, типа, жесть, і ми з ним переписуємося, я під'єднаний до Starlink, переписуюся з ним, і він мені пише, надійшли документи, там, коли реліз. Я йому пишу, чувак, я під Бахмутом, а він мені пише, гарного дня. Бережи себе! Треба було йому замість документу повістку скинути. Та він ще малий. Ну, коротше, от такі історії. Про таке цікаве твою. Життя, тебе життя чуваки. Потаскало. Фух, швиденьких 16 блядь, історій. Мене життя потаскало, мені 39, тобі 28. Нас, блядь, порівняй, блядь, йобаний рот. Життя потаскало. Да. Тут якщо рівняти, треба розуміти, що тебе потаскало життя, а я себе сам потаскав. Я себе сам до цього довів, так що... Тут свідомий вибір. А як? Як зберегтись так, як ти?
Ти ж бухаєш кожен день. Да? Сраки показуєш. В цьому і секрет. В тому і фішка. Що ж твій секрет херово працює? Це кот аспірин просто такий. Ні, ще типа, є однозначно 100% як вони називаються, фактори, як можна зберегти молодість. Потрібно рівно о 29 років відсмоктати палець на Дорофєєвий. Типу, він цілющий. А 29 років? Я важливо, кому саме? Чи типу будь-кому? Ні, Наді Дорофєєвий. Наді. Я уявляю, скільки 29, так? Бачите, і Дантес також ніби непогано зберігся. Сука, мені півроку є, щоб зв'язатись з Надією. Це жорстко, звісно. Приходить завтра менеджер до Наді, каже, бля, ну є пропозиція. Славік Мартинюк писав, $10 дає. Що треба робити? Я вважаю, прям паломницькі шляхи до пальця Наді Дорофєєвої. $10. За еліксир молодості. Здорів, таке має коштувати мінімум 50. Тобі зараз, ти скільки кажеш років? 37? 39. 39? Я хує. Майже 40. Ладно, я жартую. Але цей... Ти два рази старший, ніж Макс свій. Два рази. Реально? Клас. Синок. Чекай, тобі 9 чи що? Ну ти, блядь, де математику закінчував? В третьому класі? Добре. Женя... Добре. Продовжуємо. Продовжуємо. Похер на мою відповідь. Женя Надніпрянич, скажи, будь ласка. Женя Слобожанич. Женя Полісянич, вибач, Поділянич. Женя Волонянич. Женя Північно-Причорноморець. Кажи! А це був в цьому прикол. Ні, вони готували це, поняв? Блядь, потрібно це сказати записано. По-любому. Просто, Славік, якби ти не добував, мене кожне питання з нової частини країни починалось. Добре, повернемось в перші роки твого життя. Я вирішив це зразу зупинити, щоб це не було все. Женя Закарпатіч, давай. Там ще й Жека Бесарабич. А давай питання. Фух, добре. Ти знаєш, як мого сина звуть? Даня. Данило. Галицький. Данило Галич. А як він буде по батькові? Данило Євгенович. А ти ж Женя. Бля, в нього не тільки з математикою хуйня. Блядь, а ви як розсідалися, типа? Молодий, вусатий, гість, скажи, ти скажи. І, блядь, кого добрали, нахуй? Я їбу. Ну, який принцип? Женя, там навпаки. Мені цікаво, що він скаже на мене. Це я навіть нічого не кажучи, роблю вам контент. Тобто, ну ви розумієте, який рівень вже. Але, хлопці, я казав, що вуса запам'ятовуються. Правильно. То що? Перші роки твого життя, Женя. Ти народився в місті Уайт-Чардж. Так, як Кані Вест, да. Так. А потім Чардж. Переїхав в Казахстан. Він народився. Ну я не сам, блядь, в 2 місяці переїхав в Казахстан. Ну... Сів на потяг. Да, батьки, я вирішив. Я сів на потяг, заліз у другі, в 2 місяці заліз на верхню полицю, дивиться на мене тіп, каже, блядь, цей маленький, чіпси, чікси, лавандос, я піздую в Казахстан. Да, так і було. Та, їде в Казахстан, такий, щось мені не подобається жіноче молоко, попробую хуняче. До речі, суто для експерименту повернемось в історію, де тебе бачить цей чувак, де ти з цим лицем дуже погано виглядаєш. І каже, це ж ти, чіпси, чікси, лавандос. Але, блядь, я не розумію, чи то срака та, яку ти показував, чи лице? Непогано, непогано. Погодься, якщо змонтувати і в той момент вставити, буде класно. Так, це буде класно. Бля, вчора був мануальчик, він мені вправив спину, сука. І я дивлюсь, блядь, зараз по сторонах, думаю, ну дарма з'їздив, блядь, мене шиї пізда, блядь, в кінці вечора. Ну, це, до речі, звучить, коли Женя кожен раз каже, о, до речі, є смішна історія, не вистачає добивки, бо ви, блядь, не вивозите, хлопці. Я трошки розкажу. 8 років перших життя ти провів в Казахстані. Так, 8 років свого життя я в перший клас пішов в місті Караганда. Це в Казахстані, блядь, добивай, так. Де-де? А можна, можна тобто, сказати, що коли тобі питають, де ти був всі ці 8 років, ти казав в Караганді, блядь. Так, я так, до речі, відповідав. Не всім сподобалась моя відповідь. Ось Служба безпеки України потім спитали, де? Так, я був в Караганді, там я пішов 5 років в музичну школу, а потім пішов в 1 клас. А тато був військовий весь цей час, і типа там була дуже неприємна громадянська війна в Казахстані, в якій брав також тато участь. І типа я пам'ятаю, що мені було тоді дуже страшно, що там щось відбувається. Це єдине, що я пам'ятаю взагалі з Казахстану. А потім ми знову повернулися в Білу Церкву, а потім повернулися вже в Полтаву. Ось так. Получається, наскільки ти казах?
На 8 взагалі, років. На 8 тобто, років, так. Да. Сказати Женя Казахстанич не можна, правильно? Ні, не можна. Бо можна отримати поїбальнику. Женя Астанич, так не можна. Ні, але я, враховуючи, що ти багато провів в Полтаві, це ти казав в якомусь інтерв'ю твоє рідне місто, оскільки там Полтава, да, це прямо моє рідне місто. То ти виходить місто. Женя Слобожанич, правильно? Да, виходить, так. Женя Нурсултанич не можна сказати. Ні, не можна. Так не можна. А коли ти почав займатися роком, рок-музикою? Та, коли ти, не знаю. Яку ти першу групу почув? Який це був рік, що ти почав займатися роком? Блін, він по-любому башляє за участь в цьому шоу. Ну, по-любому. Типа, чуваки, нам не вистачає знято. Я буду, блядь. Так, значить... Не забирай хліб у Макса. Я, значить, коли я почав займатися рок... Я першу групу, яку взагалі почув з рок-музики, мені здавалося, що це були продіджі. Тобто мені здавалося, що вони рокери, тоді, коли я в школі навчався. А вони не рокери? Ні, ну вони достатньо рок-н-рольні, мені здається. А потім вже почалася... Не рокери. Не рокери. Але... Жень, таке питання. Ти в музиці з 99-го року. Так. Фа-до-мажор, я... тобі про щось говорить? Фа-до-мажор? Ні. Бачиш? На жаль. Так, значить, насправді в мене на руці тут є Бременські музиканти. Це перша платівка рок-музики, яку я почув ще в 4 чи в 5 років. Ну, да. А і є, от тоді є цей петух там? Так, да, він сидить через одну людину повз мене. Файно. Ну ти сам напросився, ну не, реально. Не, я це і очікував. А, все, дякую, дякую. А твій улюблений рок-гурт? А? Твій улюблений рок-гурт? Улюблений, прям улюблений. Не знаю, Foo Fighters. А Hardkiss? The Hardkiss також. Коли, ти, тобі... Бля, до речі, я обожнюю The Hardkiss. Одна з небагатьох українських груп, які мені прям, я з повагою, бля, просто мені дуже... Ще топ-3 від Дженні Галича рок-гурти України. Boombox, Hardkiss. А це прикол, напевно, правда? Що? Про Boombox. Ні. Ні, Boombox величезна, ну, бля, Boombox це, ну, я не знаю, типу Андрій Хливнюк, найкрутіший взагалі автор, який є в сучасній українській музиці. Ти з ним добре знайомий? Дуже. А можеш йому попросити запросити його на наше шоу? Ой, вам не сподобається. Ні, чого? У нас вже всякі досвіди були. Ми дуже різних людей запрошуємо. Я тоді спитаю. Спитаю, а вже. Boombox, Hardkiss. Та. І Андрій Мацевко. Лідер-ровер. Тоже певно роду рок. Ну, Океан Ельзи, звичайно. Океан Ельзи, да. А скажи, будь ласка, ти оцю руку забивав... Дим на суміш. Руку забивав кольоровими татушками, так? Да. А цю чорно-білими... У мене просто ліве око, воно реально бачить кольори, а праве я взагалі дальтонік, я не бачу, типу, кольорів. Ніхуя собі факт? Ну, да. Я зараз в якій футболці сижу? Ну, в зеленій. Це, до речі, така хромакейна футболка, в його погляді в будь-якій можеш бути. Ну, да. Хіба. Можете мені тут на футболці ще випуск Стерненка пустити, так би людям було цікавіше. Щоб було людям цікавіше. Тобто ти, так сидіти. Ти, Женя, наполовину пес виходить. Слухай, блядь, забери голову звідси, Діма. Бо... Ладно. Це так відбувається, давай, Женя. Факти, добре, факти. Женя. Біографія, факти. Женя Волонянович, скажи, будь ласка. Блядь, а ти не здаєшся, да? Хлопці, а можна зробити джинтонік, якщо там є можливість? Буду вам дуже вдячний. Та вже і мені зробіть. Буду добре. Дуже вдячний. Ансамблі військової пісні на весіллях було таке в твоїй біографії? Ні, не зовсім. Я, типа, грав курсантом і з 13 років грав на весіллях, тому що взагалі в військовому містечку, в авіамістечку, де ми всі мешкали, там були тільки військові і там всі ці офіцерські клуби там, і так далі. Я там грав, навчався грати на музичних інструментах, там вони були в доступі. І грав на весіллях. Там на святах для офіцерів грав там і так далі. В 13 ти... років, до речі. Да, в 13 років заробляв більше, ніж мої батьки. І ти грав в Верку Сердючку часто? Да, так, грав також. Бувало таке, що ну, 13-річний пацан, геть малий хлопець. Ні, в 13 хлопець, я думаю, що я ще не грав в Сердючку, тому що її тоді ще не було. А там пізніше, да, ми грали. Скажи, що грав, бо ми грав. Я грав в Сердючку. Ти грав Сердючку в 13 років на весіллях, ти ж геть малий пацан, ну, там да, були такі да. старші жіночки, да. чоловіки. Да. Не було такого, що ти заспівав Сердючку, гоп-гоп-гоп, чи на гоп, потім пішла якась пані, ти взяла за щічку і така, гоп-гоп-гоп, чи на гоп, хто у нас такий малюсь? Ні, не зовсім, була інша історія. Я вже був курсантом, мені було десь 18 років, ну, типа, шо, і ми грали на весіллі. І весілля було в такому, типа, ну, класичні кафе, там, в які ви тільки Оксана. Могли собі уявити. Да, кафе Оксана, типа, там всі грають. Ми грали пісні якісь там, я заспівав, у мене була коронка тоді, я співав Апломбо. І Смеральду, шарите?
Типа, і я грав на гітарі, співав цю Есмеральду. Це все відбувалося. І в якийсь момент наречена підійшла, мене запросила на один танець. Ну, ми в формі там. Ну, типа, на один танець запросила. Типа, там ми з нею потанцювали. Я дивлюсь, вона вже така там. Ну, типа. Як ти після Єгеря? Да, да. І ти береш потім, її палець, так? Біль, да. Потім на другий танець запросила. А потім, типа, її запрошує наречений. І вона така, бля, типа, відстань від мене, що ти хочеш, типа, да. Починає до нього щось цей, дуже сильно п'яна, і вона дуже сильно залипає до мене при всіх. Ну, типа, а я граю, я просто пацан, типа, який грає там на гітарі, співає пісні якісь. І вона залипала. Потім щось мене там присіла біля мене, щось там сиділа, розповідала. І в якийсь момент я дивлюсь, так, знаєш, так, типа, там ми співаємо, потім я так роздивляюся, що стоять наречений, блядь, його батько там, типа, там купа яких пацанів, типа, я думаю, ну, все, пізда нам. Коротше, і я розумію, що вони чекали нас після того, як почалася вся ця, ну, типа, там канітель. Ось там, де Саша у нас був керівник ансамблю, він там щось розрулював, а ми, типа, звалювали заднім, ну, типа, через зад, щоб нас, типа, не відпіздили. От така була історія. А? В той момент було. Я не знаю. Десь була. Блін, ну, цікава історія. І... Дякую, друже. Нічого собі, а де моє? Вже робиться, вже робиться. Ну, цікава історія. І виходить, що молода хотіла тебе. Ти догадливий. Ну, думаю, да. Як ти це поняв? Як ти це поняв? Ну, вона... проявляла певний потяг. Да, щось, напевне, знаки уваги. Вона така дивиться на мене, каже, блядь, ти, здається, з Чіпси Чікси Лавандос той тип, який буде його колись через 20 років вести. Я чув про тебе таку інформацію, вибач, що прискакую з теми, що ти колись працював на радіо. І так. Багато. А ти зробив сразу такий радіо? Дуже голос. Таким голосом просто сказав. Я теж колись працював на радіо. До речі, зараз наступна пісня. Це була якась вітальна програма. Ні, це один чувак сліпий сидить. Він такий, нарешті щось цікаве. Смішно, якщо він в машині слухає радіо, і ведучий такий, зараз буде пісня. І така історія, що ти колись займався в прямому ефірі радіо сексом. Ну це не зовсім, ну да. Ну це не зовсім секс. Це не зовсім секс? Не, ну це оральний пальці, секс. Пальці полизав. Оральний секс. Секс це не зовсім секс. Ну це не зовсім секс. Тобто тобі... Ми поважаємо всі секси, якщо давайте. Що. Всі секси мають право на існування. Чи це на, ну, на вечерю, чи ну, рано, без різниці. Я перепрошую, ну це якась херня. Де мій джин-тонік? Як це відбувалося? Була якась певна... Охуєнна. Що? Класно. Ти вів я вів, отак був, стояв мікрофон. Типа, я спілкувався мікрофон. А що ще стояло? Бля, він себе закопує. Є таке враження, так? Да? Та я вже давно от копу шиї закопаний. Я себе викопую будь-що. Ну, я сидів, типа, ну, я вів програму. В мене тут був комп'ютер, типа, тут пульт. Так. Тут, детальніше. Тут не пульт. Ну, що? А як її звали? Денис! Нахуй тобі знати ту інформацію. До речі, Оксана в студію. То твоя дитина? То твоя дитина? Ні. Ти знаєш, що таке оральний секс? Ти знаєш, що таке взагалі секс? Максу взагалі оральний секс подобається, він може мовчати. Весь секс. Подякував, старий. Бля, вас по краям сидять, да, типа, да. Люди, які, типа, добувають. Ти викупив наше шоу. Бля, клас. Добре, на рахунок дівчат, до речі. Женя, скажи, будь ласка, у 2017 році ти казав, що вже 10 років мрієш змінити назву гурту от Орвальд, бо вона тобі не подобалась, угу. Але боявся її міняти, бо тебе не впізнають. Я не так казав. Чекай. Мені взагалі... Чи правда, що по такому самому принципу ти не робиш операцію на збільшення пеніса, бо багато дівчат я не впізнаю? Ваня, дай сміх тут розйобу? Ні, не по цьому. Ну, типа, через те, що мені просто взагалі оперативне втручання, мені страшно, якщо чесно. Я думаю, що я б не наважився. Тобі не треба, то просто прикол. Чому хотів... Ну, мені назву. Просто не подобається... Да, от Орвальд не подобалася назва. А чому? Дуже гарна назва. Ну, мені здається, що вона така, типу, підлітками придумана. Блін, я вже думав, що тебе так звати. Да, я знаю, ти мені розповідав. Олександр, а яку назву би хотів? От Орвальд Уайлд. Бля, мені дуже подобається... Зоряні ночі. Ні-ні-ні, мені подобається щось таке, знаєш, типу, дуже... Колке таке, щось... Бременські типу, музиканти. Наприклад, щось пов'язане з... Ну, не знаю, типа.
Ну, от, наприклад, якщо б був... Шприха. Не знаю, типа, щось таке, типа, наприклад... Чемпіонка. Анті-щось, наприклад, анті-щось, наприклад. Анті-антіфест. Анті-тіла, може, не знаю, може, спину. О, знаєш як? Знаєш, як можна? Анти-оторвальд. Анти-оторвальд. А вже є така група, да? Щось таке колке можна назвати, знаєш, гурт? Їжак. А є ж така група. Їжачки, да, їжачки. Антифриз. Їжачок. Їжачок. Це пісня, блядь. Ну і гурт. І тварина. Кінці-кінців. Є питання, в мене особисто є питання таке. Давай, будь ласка, Тарас Єрміс, дай питання. Крінжові питання про дуже, секс. Дуже часто, я бачив ти під час концертів, навіть я бачив на свої очі, був якийсь концерт, якийсь фестиваль, ти скакав в публіку. Я би таке хотів на стендапах робити, люди неправильно зрозуміють, типа, чи було таке, що ти скачеш і десь тебе не туди трогають? От таке, що типа така дівчина. Легенька дрочка така. Чи було таке тебе? Та я не пам'ятаю, ну може, не знаю, не знаю. А ти коли скачеш, з якою це метою відбувається? Це ж не він скаче, його альтер-его п'яне. Ні, це ще я. А, це ще ти. Мені просто подобається, коли концерти відбуваються не по сценарію, коли можна щось вичудити. Ну мені це дуже подобається, коли в мене там під час концерту виникає якась ідея. А ми просто, типа, там виходимо, граємо, щось відбувається. І я такий, о, клас, потрібно щось це зробити. Я на одному з фестивалів заліз на сміттєвий бак і на ньому катався. Це було дуже прикольно. На одному з фестивалів в нас Коля був. Ну він є насправді. Він діджей наш. Він придумав нам костюми зі сміттєвих пакетів. Ну, це, типу, ми всі були в сміттєвих пакетах. Ого, довго, ну, це було. А потім, коли стрибаєш в НАТО, їх ці сміттєві пакети з тебе зривають. В тебе стаканчики закидають. Да. А колись я ще малий був, ми тільки переїхали до Києва, ще я працював на М1, ми грали концерт в клубі «Хліб», і я виступав в одній шкарпетці на члені. І типу, я стрибнув в НАТО. Скажи чесно, шкарпетка яких розмірів було? Це, типу... Ні, ну це така, слідочок, поняв? Типа не отака. Да, да, ні, така ні. Ну, слідочок так. І це я стрибнув в натовп, типу її зняли. Ось. А в мене була тоді менеджерка Таня, і вона така постійно, знаєш, типу, мене тільки поставили на сцену, а вона така забула. Блядь, де мій носок? Закривала руками. Да, ну це було. А той мужик що зняв, думаєш, він такий: "Опа, прикольно буде мені, ну". А вона тебе вивели на сцену з носком на пенісі? Так. І вона не думала, що це перформанс на 1000 чи скільки людей, закривала тобі, чи що відбувалося? Ні, ну типу, його ж шкарпетку ж зняли. Що, коли ти співаєш, ну, то люди підспівують. І чи... Піздець! Я, коротше, коли йшов сюди, думав, мені сказали, що якщо ви будете жартувати, ну люди можуть сміятися, нахуй. Але ти, ну але неправда це. Так. Ну, люди підспівують, чи є тебе таке, типу, ти як вчитель музики, знаєш, ходиш і слухаєш, що як співає, типу. Тепер ви розумієте, яка частина бухала, яка ні. Ні, такого немає. Ну, мені просто подобається, коли люди співають взагалі. Твоя улюблена пісня з того, що написав. Наші люди всюди. Да, до речі, чи ні? Да, ні, ну вона класна. Мені ще подобається, я не здамся без бою, і тебе це може вбити. А люди як кораблі, мені здається, теж хіт. Ні, люди як кораблі, класно, Андрій. Оцей написав. Трек до Титаніку. Мені ще подобається, бо без неї ніяк. Оце. Ну, серйозно, бля, мені подобається це. Блін, ти скільки пісень написав і навіть не знав? А? Ти скільки пісень написав і навіть не знав? Серйозно? Так, дуже гарно. Ду-ду-ду, Свєтло Лабаду, блядь, я ще написав. Дуже... Ду-ду-ду, Свєтло Лабаду, пам'ятаю. А черепаха Ха-ха, скажи, що це ти? Ні, я ду-ду-ду, маленька бджілка, це мій шедевр, блядь. Добре. Оцю пісню. Riders on the storm. Тим-тим-тим-тим. Це ні, це не я. Це не схоже щось. А гітарну партію не ти писав? Що? Ти в музиці з 99-го року. Гітарна партія. Це нормальне словосполучення для музиканта. В тебе був секс? Ні, все, пішли далі. Того, блядь. У мене є питання про секс. Бля, серйозно, кажу, друже, я просто людина мене розуміє, я завтра до мануальчика потраплю, він ахуєє шиє, бля. Ну я просто оцей. Ти написав для своєї дружини пісню «Ми двоє». Кажи та, просто. Ну так. Але коли з'явилася в тебе одна дитина, ти написав трек «Ми троє». Коли друга дитина, написав трек «Ми четверо». Так. Чому? Дійсно так було?
Не написав. Не написав. А, не написав. Якби ти внятно казав, ти був би смішний жарт. Так. Ну так, так. Ну, а що так? Що ти дітей не поважаєш? Та ще не вийшло написати просто, не пишеться. Ну, типа, блядь, як відповісти на це питання? А, до речі, в кому ти був, коли написав альбому тобі? Блін, альбом 2011 року, та ну десь був, не знаю. 2011, тобто Янукович. Я знаю інформацію. Так, так починається питання про секс. Що група Оторвальд дуже часто відвідувала такі заклади, як стриптиз-клуби. Я нещодавно був, блядь, в Уруру-парці в цьому. Знаєте, у Львові Уруру-парк. Блін, не знаю, але піду. Там бухта вікінгів ще поряд. Ну там класний дитячий парк. Я йду, типа, гуляю з дітьми, вони бігають щось там, катаються на цей. І я бачу, йде стриптизерка. Уруру-парк, якщо ви не заплатите за це гроші, ми вирізаємо нахуй. Коротше, іде стриптизерка. А ти її знаєш? Да, її знаю, піздець. І вона йде з дитиною і з чоловіком. І вона йде з дитиною і чоловіком. І така, привіт, я такий. Привіт. А вона йшла сама? Ні, з дитиною і з чоловіком. А ти з ким був, тільки з дітьми? І з чоловіком. Уруру-парк, якщо не заплатите, ми це лишимо. Так, топ 3 стриптиз-клуби України. Де найкращі приватні танці? Чи не приватні так, танці? Так, ну, найкращий був в Маріуполі. В Маріуполі. Так, да, я думаю, що його вже немає, але там топ стрибуха була. На другому місці Спліт, місто Львів. І на третьому місці в Дніпрі, я не пам'ятаю, як він називається, як справа. Підводний якийсь, так? Ну, якийсь Дніпро якийсь там, ну, якийсь, ну, але класно. Дніпроєм. Вони якщо там не заплатити. Якщо не заплатити Дніпроєм нам за рекламу, скажемо, що ви Але Спліт класний. Спліт це разйоб. Да. Ми колись в Спліт прийшли, ми грали концерт, типу, відіграли концерт, типу, пішли десь поїсти, і в нас там дуже безліч друзів у Львові, типу, купа людей, і нас реально прийшло в клуб 59 людей. 59 людей ми нарахували, типу, тих, хто йшли в клуб. Да. І але ми одночасно заходили? Одночасно заходили, ми заходимо. Ми заходимо, і в нас є друг Льюіс. Ну, типу, мої друзі. Американець? Ну, да. Білорус, блядь. Ось. І він, коротше, типу, він був в спортивному костюмі. І, типу, ми всі зайшли, а його не пускають. А там вхід 300 гривень. Ну, умовно кажучи, 6 на 3, там, скільки це? 18 тисяч гривень. Ну, 18 тисяч гривень, типу, вони на вході просто заробляють. Ну, типа, 300 гривень за всяку... Походу, вас не дурили. 300 гривень за всяку хуйню люди не платять. Це але факт. 59 людей, вас як посилатко? Буквою Г, там, Адабу? Ну, чекай, дай дорозповідь. І, коротше, і ми, типа, платимо, типа, ми заходимо, ще не заплатили, заходимо, і, типа, Льюісу каже, типа, ні, чувак, типа, ти в спортивному костюмі, ти до нас не заходиш. Mm-hmm. А я вже та людина, яка закінчує концерти в тому стані, в якому я їх закінчую, і я, типа, такий кажу, блядь, типа, реально? Ви, типа, там 58 людей зараз пустите? А через, ну, типу, через одну людину ви його не пустите, то ми всі не зайдемо. І він такий, як охоронець мені, типу, бля, ніхто не зайде. Ну, такий, не. Я кажу, ну добре. І ми починаємо розвертатися по сходах, спускатися, блядь. І я бачу, як в рапіді просто біжить адміністратор, він такий, блядь, біжить до нас просто. Такий, ноу, типу, блядь, пожалуйста, типу, не йдіть. І ми реально заходимо, і Льюіс також заходить. Ну, ми там до ранку висіли. А потім за мною заїхав мій директор Юра Цукат. Він заїхав і забрав мене з... Він забрав мене... Ні, він реально, він забрав мене з приватної, типу, з приватної цієї кімнатки. Типа, вони мене шукали, типа, десь я там, ну, типа, загубився, він забрав мене з цієї кімнатки і каже: "Нам завтра виступ, будь ласка, поїхали". А приватна кімната це що? Тут це типу суто для Жені зробили. А правда, що ви раз вас впізнали і комусь із ваших музикантів під приватний танець поставили вашу пісню? Так, це завжди відбувалося, типа, ну, і це найбільший крінж, коли ти приходиш і виходить. А ви якщо під стендап нам, блядь, роблять? Відходить стриптизерша. Блядь, сядь. Без тебе втрачається сенс. Було сексуально, хто підтвердить? Дякую операторам. Ми бачили з іншого ракурсу. Не да, було. Не було, блядь. Ну, цікаво. Ну, коротше, типа, і прикинь, який крінж, типа, ти сидиш, типа, ну, багато, як правило, ходило там в стрип-клуби. І ми сидимо, типа, і тут починається якісь там наші люди всюди, і виходить вона і починає: "Наші люди всюди", а вона там. Да.
Бля, і ти думаєш, йобна. Вона виходить і така, наші люди всюди. Але смішно, що коли ви зайшли 59 чоловік в стріпуху, ваші люди реально були всюди, бля. Так, так, нас було... Я просто бачив, як, типа, ті люди східної національності, ну, просто виходили, знаєш, типа, вони бачать, скільки людей, і вони такі, раз, ну, нахер, типа, ми пішли. Ви всі сіли в рядок, вона коли приватний танець танцювала, вона така, я перепрошую, так, так, я перепрошую, зараз наступний мужчина мій. Передайте наступному. А в Маріуполі дуже класна була історія, коли ми приїхали, а цей стрип-клуб тільки відкрився, і ми приїхали після фестивалю, і типу було супер круто. І директорка цього стрип-клубу, вона така, типу, там, а ви дивіться, в нас так, там, блін, ви так, ну, типу, дуже добре, що ви до нас завітали, там, ну, там, все показувала, показувала. А було всього 5 танцівниць, і 4 з них танцювали тільки для нас, а, типу, ще якийсь столик сидів. І вони, коротше, в 4 випили за вечір 8 пляшок шампанського, 8. І в якийсь момент одна, яку ми не запрошували, вона була просто трішечки інша, ну, ніж всі що, три. Ну, то, ну, кажи, як є. Ну, вона була дуже, дуже визиваюча, ну, дуже, дуже сильно. І а ми її не запрошували. А зазвичай же ж скромно, ні, ну, там занадто. І, коротше, вона, типа, занадто стриптизерка. Да, вона була занадто стриптизерка. Ось, і це. І ми її не запрошували в приват, а всіх дівчат запрошували. І в якийсь момент вона сидить отак. Що таке, до мануала треба? Що кажеш? Просто дивиться отак і бере пляшку, таку, типу, і дівчину, яка їй не подобалась, яку ми частіше запрошували на цей, вона так розбиває її об голову. І що там і була? Ми такі. І ми. Ну і все, типу, нас далі попросили вийти, бо там була далі дічка. Ось так що. Типу, взяла пляшку шампанського. Ні, там не шампанського, здається, там яка ще була, типу там енергетику якогось, може. Юк якийсь, так? Да, якийсь. Типу, вдарила іншу стриптизерку по голові. Да, да, ну, там вирубали зразу. Звісно. А тебе є... Влаштували вам шоу, виходить. А ну, тебе є доволі багато фанаток до сих пір, які присилають тобі нюци присилають. Угу. А є такі, що типу, якісь, можливо, турки пишуть тобі щось таке? Ні, інше. Бо нам один турок дуже пишуть. Не знаю, чи він тобі колись писав. Бля, чекай, я не хочу бачити, піздець, я не хочу. От, дивись, оцей турок тобі колись писав. Писав чи не писав? Це ж я. Ну да, в тому то й справа. Це ж я в халаті в... Там кружок з телеграма, де Слай кальян курить в халаті, десь в хамані. Коротше, ми їдемо в місто Харків, здається, чи якесь місто в бусі. І в мене там є знайома, в неї прикольне ім'я Ангеліна. Ангеліна славиться тим, що вона завжди нам робить класно. Ну, типу, вона, ми приїжджаємо, вона нам робить класно. Робила кальян. раніше. Це як? Раніше. Це як класно? Ну, вона дістає нам табак special needs, да. Special needs. Special needs, це що таке? Ну, це табак там. Табак, вугілля, кокос, воно да таке. Magic mushroom. Дуже дякую. Багато слів. Ось, і, типу, ми приїжджаємо, я їй, типу, пишу, я їй пишу в Інстаграмі, типу, привіт, ми їдемо в місто, все супер. Типу, вона каже, клас. Типа, пиши типа, на WhatsApp, типа, скидай номер, я їй пишу на WhatsApp. Вона каже, типа, я зустріну, все супер, типа, там все вам зроблю. Дуже за тобою скучила. Я думаю, бля, вона ніколи такої херні не писала, ну якась фігня, знаєш, по-любому. Дійсно скучила. Да, дійсно скучила. І тут вона скидає фотку, де вона стоїть в білизні, але постійно. В неї десь животик на 7-му, може, 6-му місяці вагітності. І вона в купе. Ну, в машині, в купе, так. Да. Блять, ні в седані, ні в хетчбеку, а в купе в машині. Теж файно. Да. І, типа, скидає, і я розумію, що це не вона. Ну, типа, я розумію, що я переписуюсь не з тією людиною. А ти знаєш, як виглядає вона на 7-му да, місяці, так? Ні, я знаю, що це як виглядає Ангеліна, але це не Ангеліна. То і просто... вона каже: типа, блін, дуже тебе чекаю. Ми тебе чекаємо. А це хто? Ми це, вона і 6-й місяць. І я напрягся дуже сильно. Чайний. У мене була тоді директор Юлія Апельсина. Я Юлі показую, Юля каже. Ну так, так. Мені здається, що він придумує ці імена. Ні, реально. Юля Апельсина. Я кажу, типа, я кажу, Юля, бля, Люїс Вівсянка, ти, бля, спочатку Юля Апельсина виросла і став, ой, висохла і став Ігор Цукат, бля. Так, так, так. Там ще букінгом займався Денис Ананас. Це добре, бля, вони посміються по-любому. Коротше, і ось, і ми розуміємо, що це не та людина, і прикинь, ми приїжджаємо на автобусі,
Виходимо з автобусу. Типа, ми вже спали. Я вже спалив в переписці, в якому вони готелі, і стоїть дівчина, каже: ми тебе чекаємо. А ми розуміємо, що це не вона, і це вона взагалі не розуміє, про які спешл ніці йде мова. Ось, а це дівчина, з якою я переписуюся з інстаграму. Вона, ну, типа, це взагалі просто лєва чудаха, яка побачила, що це я. І потім сказала, що це, ну, типа, дитина, що типа в неї буде дитина. І типа, вона так неоднозначно сказала, що типа, може від тебе, може і ні. Ось, але я в перший раз в житті її бачив. Ну, це було напряжно, якщо чесно. А як ти думаєш, в когось з твого рок-гурту є діти не заплановані? Так, то, звісно, да. Точно. А в тебе думаєш, заради цього гурт заводили? Да. Думаєш, в тебе. Бля, я коли почалася війна, блін, я хотів, типа, коли відпетляти, як багатодітний, але не знайшлося, типа, всі повиїжджали. Дуже цікаво. А оця стриптизерка, що з тобою їхала в автобусі? Я собі в своєму світі зараз живу. Стриптизерка з тобою їхала в автобусі. Тобто, я просто не до кінця розумію цю автобус називався Уруру, якщо що. Типу, тобі написала... Мені здається, що він, знаєш, типу, він вибірку рандомних фраз просто взяв. Історію нову склали. То, що мені цікаво, я про то говорю. Вагітна жінка тобі написала і каже, то може бути твоя дитина, а може бути і не твоя. Ні, вона каже, то може бути твоя дитина, а може моя. І дитина така, я сама по собі. Потім народжує і така, блін, твоя? Забирай. А ти, Женя, як батько? Суровий чи такий добряк? Так, да, суровий, достатньо суровий. Я бачив метод один виховання, бачив, як ти сина виховував. Це був випуск ЖВЛ, життя відомих людей знімали, в тебе вдома. І рандомно мене зняли ще там. Ні-ні, так, да. Десь ти в кадр зайшов, випадково, де ти сина цвариш, блядь. Ні, просто, знаєш, проходять по вулиці, а я так телепаю малого. І вони такі, о, блядь, потрібно зняти, хто це? А ти, до речі, там був момент, де малий десь просто побіг, ти такий, Даня, блядь! Ні, ну я достатньо суворий, да, мені здається, що хлопцям має багато бути суворим. Але був цікавий момент, де малий, у нього є маленька гітара у того малого. Даня, да. Він її поклав на підлогу, Данило. І став на неї ногами. Да, Данило. І ти такий, Даня, ти знаєш, що ти... А, Данило. А, вибач. Не малий. Даня, Данило. А, можна і так, і так? Да. Я думав, ти просто виправляєш. Тільки не малий. Ні, я нагадую. Данило Галич. Данило Галицький. Да, він, він став на гітару. Я відчув себе на твоєму місці. Да. Я поняв. Так, і став на гітару. Він стоїть на гітару, ти кажеш, Даня, ти знаєш, що ти робиш? Я думаю, зараз буде момент виховання, він каже, не знаю. І ти кажеш, ти стоїш на гітарі і уходиш. Ні, ну це йому пояснив, що відбувається просто. Просто, щоб малий був в курсі. Що він зараз? Ні, просто, що, так, це конкретика якась. Може, Славіку поясниш? Бля, у мене тато колись, за яким дуже сумую, його вже немає, там, з 2018 року. Він колись, він військовий, професійний. І, він мені колись сказав, так, іди, сядь в комнату і лежи. Я, блядь, запам'ятав це. Ну, у нього такі були фрази військові стандартні. Так що, так, з Данькою ми спілкуємося на чоловічих там фразах. Він все прекрасно розуміє. В тебе був якийсь такий конкретний момент виховання, який ти змінив в якийсь момент? Мене? Ну, мені здається, що так, але це не смішний момент. Це такий, зараз всі плакати почнуть. Ні, там, мене, і так далі. Ну, що пізнавальне. Це пізнавальне. Да. Ну, коротше, в мене, я коли захотів собі купити першу гітару, тато сказав, що немає грошей, тобі потрібно заробити. Хочеш купити, заробляй. А він, був майором Збройних сил. На той момент, і там було авіамістечко, біля частини всі паркували машини. Ну, які тоді машини? Там ВАЗ-2107, ВАЗ-2108, там якісь, ну, номерок тоді не було, і отак всі машини припарковані. А він в формі, там майор, в нього є підлеглі. І він каже, хочеш гітару, заробляй. Я кажу, окей, як я зароблю тобі? Мені там 12 років, там, або 10 років, я не пам'ятаю, скільки мені було. Він каже, йди мої машини. Він каже, тато, я ніколи в житті не мив машини, ну як це робити? І він при підлеглих, при всіх, офіцерах, старших там, і так далі, він засучив рукава, зняв галстук, в них такі галстуки були, там, вони пристібнулися, і показав мені, як мити машини. Він зі мною мив машини своїх підлеглих, і людей, які з ним служили. І я, почав з ним мити машини, якісь там купони тоді ми там заробляли, мені якісь купони накидали, він додав гроші і купили гітару. Прикол. Знаєш, коли ти так просто? Блін, це сильно. Це сильно, але знаєш, що мій тато казав, коли я хотів на гітарі грати? Казав, навчишся грати на гітарі, купимо тобі гітару. Логіка мужчини, блядь. Ну так, ну так. Твого тата була краща логіка. Ну так. Ні, ну можна ж було в сусіда там брати, не знаю. Десь. Так не вийшло. Але ж, це круто, блін, ну повага твоєму батьку. Так, батя крутий був, чувак, дуже-дуже.
Я вчора був день тата, блін, і взагалі, типа, я вчора писав про це в інстаграмі. Так тупо, що тато, взагалі, як правило, тати різні. Вони думають, що їм не потрібно фоткатись. Ну, типа, знаєш, ну які фотки? Ну, чувак, типа, не зйоби. Ось. А я вчора шукав фотку з татом, щоб викласти на, типа, на день батька, в мене немає з ним фотки. І я вчора сказав в інстаграмі, що чуваки, типа, поки батьки живі, фоткайтеся з ними, блядь, спілкуйтеся, знімайте відео. Я спілкуюся з батьком зараз. В мене є переписка в WhatsApp з ним, і я слухаю його голосові повідомлення. Це єдине, блядь, що лишилося, щоб з ним якимось чином слухати його голос. Так, проїхали. Давайте не вставляти це. Спілкуйтеся з своїми батьками. Це тема, но повчальна. Да. Цінуйте своїх батьків, поки вони живі. Да. У мене ще фішка баті така ж, як ти, як ти, що кажеш, що не можеш називати мене батя. Ну, що, не фоткається, не хоче знімати з відео, але мій батя, наоборот, хоче знімати з відео, знявся, а потім каже, щоб ти того не викладав, поняв, блядь. Наоборот, то така штука. Так що, спілкуйтеся зі своїми батьками, любіть своїх батьків. Це про машини, легенький перехід. Легенько переїжджаємо на тему машин. Ти знімався в програмі «Моя перша тачка» на НЛО ТВ. Ага. Суто тут немає ніякого жарту. Цікаво, як ти попав туди взагалі? Чого ти і машини? Коротше, у мене є друг Льоша Дурнів. Він завжди мотив якісь шоу, мотив якісь там штуки, в яких всі знімалися, друзі там і так далі. І він запросив мене і ще одного мого друга, головного редактора Playboy Україна, Влада Іваненко, зніматися в шоу «Моя перша тачка». Ми приїхали на проби, типа, перше, що я побачив, це пляшка коньяку, яку ми просто в секунду просто випили. І все, і почали знімати шоу. Ми в перший день зняли 4 програми. А ви ці тачки там геть, ну, йобані тачки абсолютно. Да, да. Жигулі, москвичі. Я дуже, до речі, погано пам'ятаю, що ми там знімали, але що. Але щось знімали. Бля, в нас ще був прикол. Влад каже, я домовився, в Одесі дуже багато класних ретро-тачок, ми їдемо знімати в Одесу. Типу він каже, нас підвезуть мої друзі. Ми їдемо з типами з якимось в машині, два типа, я, Влад. Ми їдемо в машині кудись там по одеській трасі, там є блокпост, нас зупиняють. Я думаю, ну клас, типу, блокпост зупиняють. Зупиняють типи, в якийсь момент кажуть, а можете вийти всі з машини? Ми виходимо з машини на блокпості. Вони кажуть, відкрити багажник. Я цих типів вперше в житті бачу, ну, типу, цих водія і цього типа. Я не знаю, хто це такі. Вони відкривають багажник, а там два АК. Ну, типа, два автомата Калашникова. І вони кажуть, о, хлопці, ручки на капот. Ми, типа, стаємо, починається там, блядь, якесь розбирательство, ну і так далі. Ну, коротше, не факт. Гарно, що ти постійно автограф ставиш, щоб було, що потім. Потім нас відпустили, цих двох типів лишили, ми на попутці доїхали до Одеси, типа, приїхали в Одесу, почали знімати шоу, все супер, все класно. І на наступний день у нас ще одна зйомка, і ми з Владом приїжджаємо, там є такий готель «Одеський дворик», ми заїжджаємо туди, заїжджає знімальна група, наші друзі з Одеси, туса, супер, клас. І в якийсь момент Влад... Влад Іваненко, шарите, хто це? Ні. Влад Іваненко, головний редактор Playboy. Ну, він дуже, дуже смішний. Запросіть його сюди, чуваки, буде разом. Блін, а можеш йому написати? Да, да, напиши. А Дурнєва можеш написати? А, давайте, о, йому, блін, давайте йому наберемо. Запроси Дурнєва. Так, да, дійсно, напиши Дурнєву. Хлопці, зараз... ми знімаємо класно, зараз Женю Галичу біографію. Типа нам треба зараз. Влад Іваненко, а потім на Дурнєва перевели. А кому ти дзвониш? Владу. Хто ще дебіл тут? Кому? Владу. Владу Іваненко. Ні, може Дурнєва все-таки? Ні-ні-ні, давай може Дурнєву. Сука, нічого не вийшло. Що якось з якимось Владом зармаєм знімати. Я жартую. Так, це Влад Іваненко, головний редактор Playboy. Запитай, скільки ти цього бачив? Скажи, що є дуже сякосний малий з вусами. Влад. А? Я тут на передачі. Так. А розказую історію, як ми з тобою в Одесі знімали програму. Але так. Українською. І вони, хлопці, ці, тримають. По-полтавськи, кажи по-полтавськи, так. Я їм розповідаю, кажу, що типу, була ситуація, коли ти заліз на шафу. Так, було таке. І потім що там було? Я просто дуже не пам'ятаю, що там, як ти. Я пригнув на тебе, але промахнувся трішки. І що далі? І попав на шафу. Розбив трошки їблєта. А що з губою там було? Ну, надкусив. Але то поміж того історії. Чуєш? А вони питають, чи Льоху Дурнєва можна запросити в гості? Та можна, я думаю. Я спитаю, чи давай спитаємо зараз. А взагалі, як він як тип, ну? Льоха? Нормальний? Так, нормальний. Ну, такий мутнуватий.
Все, дякую, братику, обіймаю. Файно. Коротше, Влад залазить на шафу, у нас на наступний день зйомка, він залазить на шафу, хоче на мене стрибнути, типу просто на ліжко, промахується і верхньою губою, абильце ліжка, розсікає собі нахер губу, весь номер в крові. Ми думаємо, ну цятка, ну нічого страшного, він прокидається зранку, у нього отакезна губа просто, ну отак, блядь, заплив ніс, губа, щіка, все. І він каже, ну нічого, я якось зможу знятися. Коротше, ми стоїмо в кадрі, якось підгримували, блін, він отак стояв, розповідав, типу, там щось розповідав про цю першу тачку. Ну, коротше, це чувак, з яким з тобою був у випусках, так? Чи да, да, співведучий? Да, да, а, да, це він, да. Я поняв. Я тебе за сценою питав, але спитаю зараз тут, привселюдно, що є тебе, напевно, такі моменти в житті, що ти не пам'ятаєш взагалі. Ти казав, що ти люди всюди, в тур взагалі не пам'ятаєш. Ну, да, ну, да. Ні, ну так, так і було. А не пам'ятаєш чому? Якась хвороба чи алкоголь в тому винен? Просто щоб не... Ні, алкоголізм теж хвороба, типу немає нічого смішного. А скажи, було тебе таке, я знаю це від інших якихось зірок великого масштабу, що... Від кого, блядь? Ні, ну просто я такої історії чув, що якщо ти багато подорожуєш, ти вже забуваєш, в якому ти місці. І люди собі пишуть просто на от, от. Ні, тут? Такого не було, але от саме про наші люди всюди в турі. Ми виходили інколи на сцени, нас виводили, ну, типу, нас Юля виводила, апельсина, виводила на сцену, і я навіть не розумів, де ми. Ну, типу, вона виводила нас на майданчик, я бачив, що горить світло, люди якісь є, ми починали грати, а я, типу, думав, блін, на якому ж ми місці? І мені там Юля каже, там, Чернігів. Я такий, привіт, Чернігів, як ви? Ну, і так далі. То ти, а Галич, як Чернігів Галич був на той момент? Вибрав собі Галич, щоб не забути чисто звідки ти получається. Вибрав, так. Да. Ну, саме так це звучить. Це, так, щоб я просто розумів, бо я дійсно не знаю. Галич – це прізвище паспортне чи псевдонім? Паспортне. Ні, не якщо б я брав псевдонім, це був би не Галич. Це Калуш. Прізвище. Калуш, наприклад. Можу. Але так, да, це Галич – це з паспорту. І в мене дід, і прадід, вони галичі українці. Ну гарно. Нам треба ще Калуша покликати, потім якийсь Другобич. І потім Стрий. Стрий. Женя Бесарабович, скажи, будь ласка, ти часто ти кажеш... Ти надієшся, що це спрацює рано чи да. Пізно? Ну я дівчині розказав, вона каже, роз'єб. Що це для Христини? Ти часто кажеш, що ти насправді не рокер. От всі інтерв'ю, ти щось так, типу... Чи соромишся, чи жмешся, коли... Я не рокер, насправді. Як, не... Як, хоча як? Твоя поведінка піздець рокерська. Чого ти відхрещуєшся від того, що ти рокер часто? От в мене таке виникло питання, типу, коли в мене я... немає такого, що я там від чого відхрещуюся. Просто, типу, коли люди ставлять якісь ярлики, ну, мені дивно це спостерігати. Типу, там, рокер, не рокер, там, я не знаю, РНБ-шник, там, мені похер. Ну, типу, я такий, який я є. Ну, я зараз такий, який я є. Ти зараз який? Бля, у вас людина, шо, я сідає собі, батарейка. Я собі на нігті задивився, бо то щось про рокера почали говорити не дуже. Ні, мені не... Мені так рок-музикант. Ну що таке рокер? Ну, типу, в кожного своє там уявлення, що таке рок-музика. Ну, в мене своє. Я взагалі вважаю, що у нас там немає, в нашій країні там немає зубатих рок-н-рольчиків, які могли б... Тобто, а як же ж оцей, що співає, піду втоплюся в річці глибокій. Це дуже зубато. Ну, це, да, зубато. Ну, да. Тобто нема, але, наприклад, якісь там рок-гурти, як Скрябін рок-гурт. Ну, Андрюха Кузьма був справжнім рок-н-рольчиком. Оце був приклад справжнього рок-н-рольчика, як тільки міг бути. Це мій брат, мій наставник, моя близька людина, і да, він крутий, дуже. Таких людей більше немає. Зараз нікого. Також вважаємо, що Скрябін – це дуже важлива така ніша в українській культурі. Да, ну, типу, я мріяв би, щоб хоч хтось мені подібним нагадував... таку поведінку і таку життєву позицію, як Андрій, типу, але таких людей на зараз немає. Ні, що ти маєш на увазі під життєвою позицією? Яку саме життєву позицію ти маєш на увазі? Ну, типу, в мене було там декілька прикладів, коли, наприклад, ми сидимо в одному клубі, там три поверхи в клубі, ми сидимо в гримерці, отакі плюс-мінус килим, ми сидимо з Кузьмою, типу, на підлозі, просто з раками, типу, на підлозі, там, випиваємо вино, а тут заходять деякі українські зірти з охороною, типу, в них окремі гримерки, блядь, там, і так далі. Діма носу, да, і, типу, і Кузьміч тільки на них дивиться, такий, знаєш, до мене, ну, блядь, ну, хер я знаю.
Тому так, да, Андрюха, ну він справжній чувак. Я його дуже люблю і дуже за ним сумую. А от були ще якісь цікаві історії? Так, да, він, бля, коротше. Ясно, що були. Я думаю, що про таких людей треба згадувати. Так, да, коротше, Кузьма. Розділ Кузьма. Я приїхав. По-перше, коротше, ми зустрілися таким чином. 2001 рік, рік, коли ти народилася. Ось, типа. З ким ти говориш? Більшість залу. Я до Сашки звертаюся. Ось. Типа. До речі, в нас сьогодні в гостях Тембер Бланш, бачили? Я їх обожнюю просто. Обожнюю. У нас ще сьогодні, до речі, в гостях Іван Галай. Однокласник, до речі, Славіка. Коротше, типа, 2001 рік, типа, в нас якийсь фестиваль в Полтаві, і там Кузьма, він журі. Типа, і для мене тоді Скрябін, просто щоб ви розуміли, перші альбоми Скрябіна там, казки, мовари, птахи, типа, це просто розйоб. Ну, це навіть зараз ти їх слухаєш, і ти розумієш, що це просто розйоб. Коротше, і я їх заслуховував, я ходив на всі концерти території АЕ, де був Скрябін, типа там. Коротше, і він тут приїжджає журити нас, типа там на цьому конкурсі. А ти вже тоді граєш? Да, я вже типа граю в групі. У нас група називалася Апофеоз. Типа, ми граємо концерт, але в мене зранку почалася діарея. Дуже жорстка. Ну, типа, бля, ну просто. Шейки з рок-гурт, правильно? Да. Ну дуже жорстко, болить живіт, я з унітаза не злажу, ну погано все. Типа, і мені дуже зле, типа, температура, типа, там, я блідий, типа, рве мене. Ну, коротше, якесь отруєння. І приїжджає Андрій, в нього був такий сірий Мерседес, і я бачу, що він виходить. Бля, ну прикиньте, просто виходить Скрябін. Цим волоссям, блядь, я дивлюсь, типа Андрюха, з поляночкою квасовою до тебе. Ну, мене пристав, чесно. А ти знаєш цю історію? А з поляночкою квасовою? Бля, ні, коротше, була вода Мирворицька. І він іде, типа, і ми з ним зустрічаємося за кулісами, а в нього сухарики, такі, типа, пакет сухариків таких, ну, Флінт. Як вони? Ні, ну, такі. І корочки. Та ні, ну, знаєте, типа, такі просто, типа юшки. Да, сушки, да. І він каже, типу, і він з Миргородською, з цією з хариками, типу, каже, малий, як ти? Я кажу, та, блядь, ну живіт болить дуже сильно. Він каже, в мене, блядь, два дні срачка, піздець. Каже, блядь, і дає мені сухарики і Миргородською. Так ми познайомились. І все, типу, і ми з того часу постійно спілкувалися. А ще смішна історія. Ми їхали в Юрмалу грати, типу, концерт. На нову хвилю. Тоді ще там виступали якісь групи. Ми тоді приїхали, там Кузьма там і так далі. І в якийсь момент. Одна з учасниць групи «Поющі труси» каже, Жека, мені тут принесли класну траву, будеш курити? А я такий, да, буду. І я курю, і мене так бере, ну що, типа, я не можу не те, що попередню думку зловити, я не можу роздуплитися взагалі, що відбувається. Вообще. І типа, мене типа дуже накриває, і з'являється Кузьміч. А Кузьміч мені тоді здавався, що він 1.4 метра зростом, блядь. І я на нього так дивлюсь, як на батька. Просто сижу, а я все зменшуюсь і зменшуюсь перед ним. Отак просто, типа, тіряюсь. Ось він починає щось розповідати, і він не викупає, що я накурений. Він каже: може, досить бухати вже, чувак. І я на нього дивлюсь, а він ще більший стає. Він просто я отак зростає наді мною. Коротше. І ви то, ну, типу, пам'ятаю далі наступну історію, що я відкриваю очі, і він мене тягне по аеропорту за рюкзак, отак просто. Десь в Афганістані. Ні, да. Тягне в аеропорту просто за рюкзак, сажає на літак, ми далі летіли в Берлін з ним. А він мені перший показав, типу, що таке Берлін, там він там. Коротше, і я відкриваю очі, і він просто як батько так сидить на мене, дивиться і каже, малий, ти йобнутий піздець, каже, блядь. Але в мене таке саме було два дні тому. Ну, коротше, з Андрюхою дуже багато класних історій пов'язано. Кузьма Скрябін був видатним артистом. Пам'ятаємо, любимо. Питання таке. Найгірший корпоратив в твоєму житті? Ти виступав по-любому на корпоративі? Та в мене їх безліч просто. Корпоративи зазвичай параша кончена. Ну, да. І найгірший випадок там. Можеш таке згадати? Найгірший, та, блін, безліч, ну, реально. Ну, він прям. Саме тому уточняє, що найгірший. Ну, так, да, я кажу, найгірших безліч. Ну, наприклад, один з них, типу, якийсь там 2014 рік, ні, 2014 рік, початок, 13 січня 2014 року, вже Єва народилася. Магазин? Типу, це моя донька.
Ось, і типа, мені телефонує, я в Полтаві в батьків, мені телефонує організатор корпоративу, каже: Женя, привіт, в нас 13-го січня, старий Новий рік, до нас приїжджають з Таджикистану люди, там їх буде 9 людей, але вони правовірні мусульмани всі. Ти можеш провести корпоратив? Я кажу, ну, типа, ні, я в Полтаві, типа, вона каже, $5,000. Звичайно, можу. Я кажу, ну, да, ну, можу, ну, типа, добре. Домовляємося з нею, я сідаю на ранковий цей експрес, приїжджаю туди, все, ми їдемо ще купувати мені якийсь чорний костюм, бо вони хотіли, щоб там було все строго там і так далі. Я приїжджаю на цей корпоратив, це в Індіго, в Києві відбувається. Сидять 9 цих людей і двоє наших, типа жінка і чоловік, українців, які цю компанію підтримують. Вони займаються якимось там сирйом якимось, щось там відбувається. І я там, типа, 13-те, там, старий Новий рік, я там, друзі, це старий Новий рік, в нас сьогодні таке свято там. А вони сидять всі. Вони просто тебе не розуміли. Да, я думаю, я кажу, типа, може, типа, вони мене просто не розуміють. Вони кажуть, вони все розуміють, все окей, вони зараз поїдять, все окей, там все добре. Я, а зараз зустрічайте, наша співачка там, якась співачка виходить, вона там на-на-на-на. А вони сидять просто. Коротше, мені було, ну, дуже некомфортно все вести. Ніби бомбу заклали. Да, і тут в якийсь момент, і мені кажуть, що, типа, чувак, так і так. Типа, потрібно вже закінчувати, бо їх старшини, ці 4 людини правовірні, вони типа, вони йдуть. Ось. Вони весь цей час якось дуже мовчали. Швидко йдуть. І вже спікає постійно. І коли йдуть, вони такі: один, два, три. І вони виходять, ці 4 типа, і буквально, я не знаю, ну 10 хвилин, може там 15 хвилин. Приїжджають ескортниці, і починається такий піздець. Вони думають: "Важіле!" Починають. Я думаю, де ви були весь вечір? Це звідки? Звідки ескортниці? Що за? Я не знаю. Просто купа людей просто. А ще була така ескортниця, що така до тебе каже: "Шостий місяць нахуй". І коротше, і починається движуха, і до мене підходить Юля, там моя, ну, типа, як організатор. Мандаринка. Да. І вона каже, типа, будь ласка, потрібно ще повести, трішки повести корпоратив. Я кажу, в мене в 23:13, типа, в мене поїзд, ми ж з тобою домовлялися, типа, я їду. Вона каже, блін, ну ти не можеш поїхати. Це поїхали їх старші, типа, вони мають лишитися тут. Я кажу, та я не можу. Вона каже, будь ласка, я тебе дуже прошу. Я кажу, ні, Юля, не домовилися. Підходить до мене, типа, а у вас время? Я кажу, ну що? Можу. Він каже, типа, це причому один з українців. Скільки тобі заплатили, каже. Типа, я кажу, $5,000. Він каже, 10 буде, 10, я лишаю тобі гроші. Коротше, я зранку приїжджаю додому на експресі. Ми їдемо з татом на автобазар, я купую йому Ланоса зеленого. Зранку, бля, просто на наступний день. Я приїхав з корпоративом, поїхали і купили Ланос. І ще й лишилося 10 тисяч. Круто, блін, Женя, досить насичене маєш життя. Так, да, дякую. Це дійсно мощно. Єдине останнє питання. Ти знявся у фільмі «Правила бою». На жаль. В головній ролі. Да. Розкажи, будь ласка, якусь цікаву історію з іншої, більш успішної частини життя. Я приїжджаю на знімальний майданчик, нам сказали, що буду зніматися в «Усік». Mm-hmm. Типа, а мені, типа, подобалось. Усік такий, як у Діми зараз. Так, так, так. Мені подобалось, типа, ну, типа, я за нього вболював, все супер. І я відзнявся вже в якійсь там кількості епізодів. Ти за нього вболював на кастингу? Чи? На кастингу, так, коли, типа, його запрошували. Типа, казали, буде Узілков чи Усік? Хто знає? Він ж мав бути на цьому Євробаченні. Коротше, і типа я приїжджаю на знімальний майданчик. Ну, типа, мені сказали, що зараз буде Усік, типа, а я дуже чекав, ну, зустрітися з ним. Ось. І ми сидимо, типа, чекаємо Усіка. Приїжджає Усік. Ти Усіка чекаєш з апельсинкою і цукатом, правильно, да, я розумію? Да. Сиджу, чекаю, і типа приїжджає Усік. І типа я такий: "Привіт". Він такий: "Привіт". І пішов зніматися. Я кажу: "А можна нас познайомити?" Всі кажуть: "На жаль, друже, він вже знявся і поїхав".
Типа, я майже погоджувався, знаєш, на участь, думав, блін, ну я типа з Усіком буду зніматися, це так супер круто, типа в одному кадрі там і так далі, але цього не було. А ви ж знялись тоді в одному кадрі, да? Ні, ні, це не я, це там інший чувак знімався. А інший чувак, ти навіть не допустили до Усіка настільки, да? Мене настільки не сильно не допустили до Усіка. На жаль, не допустили, да. Ну Усік зайнята людина, типу, він зараз б'ється, певно. Я впевнений, що Усік, а, ти це з чіпсичик Селавандос, блядь. Це чіпсичик Селавандос дуже цікаво, бо я це колись в дитинстві дивився, мені десь було років, може... 10. 10, так. Десь років 10 я дивився, і я такий, оцей чувак доб'ється успіху. До речі, досить... Я помилився, виходить. До речі, він добився успіху, він знайшов біографію, єб твою мать. Дуже пафосно. Досить кріпово звучить, коли ти кажеш, а я в 2001 році, рік, коли ти народилась. Потім Славік щось говорить, я не пам'ятаю, скільки мені було. 10 років тобі було. Ти якраз народився, уявляєш. Я народився в тому році на рік раніше, ніж ти почав. Але 39 – це ж не є такий прям великий вік. Можеш якусь дати пораду нам? Але найкращий вік – золотий вік. Тобі личить моє кохання. Добре, можеш якусь пораду дати нам, молодим хлопцям? Парк Уруру, місто Львів. Будь ласка, якщо ви хочете, щоб ваші діти були задоволені, Тарас, ще й випадково зустріти стрільбу, можеш якусь пораду дати нам? Найміть Наню ескортницю. Так, да, в мене є порада. Порада, скажи. Перестаньте бухати перед зйомками. Якась інша порада є в тебе? Інша порада? Та я не знаю. Якась така, що ти сам до неї прислуховуєшся. Це теж якби, ну, важливо. Таке крайнє питання наостанок. В одному інтерв'ю я побачив, ти казав, 2019 рік найближчий до кінця світу. Що думаєш про 2023? Бля, мені здається, що типу, коли вони ставлять питання, типу, ти казав в одному інтерв'ю, це якийсь піздєж. Я такого точно не казав. А то інтерв'ю таке, там на 3000 переглядів. Ага. Так, а що, яке питання? Ти що казав... я думаю про 23-й? Я думаю, що це переможний рік, мені він подобається, все класно. Ну, типа, дуже гарно. Да, я думаю, що просто потрібно всім повірити і надсилати свої думки, донати в перемогу, і все буде добре. Це все правильно. Супер. Це був Женя Галич, ваші оплески. Дякую. Наше шоу ми завершуємо постійною рубрикою «Чого ми навчились у нашого гостя». Я навчився того, що коли-небудь, коли будеш бачити Надю Дорофєєву, привір, чи вона мила руки. Бо може бути всяке. Це я навчився, запам'ятав собі і буду використовувати в подальшому житті. Дякую, я навчився цього. Я навчився від Жені, що ну, сідаєш в машину, знімай колготи, бо мало ли що. Дякую. Такою хвилею оплесків. Пиздец, крайні, давайте вивозьте, блядь. Крайні? Максим, давай на чувачі. Що то, блядь? Давай, кажи. Кажи ти. Кажи ти, бо я насправді... Ні, Женя дуже цікавий чоловік, дуже було гарно поспілкуватися. Взагалі, так якось все гарно, так відкрито все вийшло. Може би ти був п'ятим учасником? Давайте. А так-то я навчився, ну, жити собі, жити життя, це дуже важливо. Мені здається, що жити вони життя. Почули перші три факти, це і про колготи, це про Дорофєєву, це й же зараз каже, що, типу, можна на конях покататися. А все, що було після того... Ні, але насправді я тобі скажу одне... Ні, дивіться, знімався Чіпсичик Селавандос, так. Потім грав у гурті, зробив свій гурт, назвав його своїм іменем, потім поїхав з ним на Євробачення. Знімався десь там з Кузьмою, з ним разом десь там пив в Берліні. Ну, чим це не гарне життя? А зараз людина служить в Збройних силах України. Я думаю, файно. Клас. Таке життя вартує, щоб його прожити. До речі, так, да, я цього не обговорювався, я читав твоє інтерв'ю, не інтерв'ю, а біографію. Де я щось знову пиздану? Ні-ні, ну ти казав, що ти вчився ж у військовому ліцеї. В УЗІ. І ти казав потім, що ну, от я військовим ніколи не хочу бути. Да. А потім так сталося життя через дійсно величезне таке коло нереальних, мощних, прикольних подій. Ти попав все ж таки... Да. Бачите, у нас з боку є дуже великий центр профорієнтації. В армію. І, блін,
я поняв, що ніколи не зарікайся. Ну так, ну це так, ну блін, ну така ситуація, що ж зробиш? Так, і це великий тобі респект за це. Дякую. Коротше, Максим зараз щось таке смішне скаже. Блядь, спробуй вивести всю цю передачу, сука, на тобі. Останній шанс. Остання надія на тебе, Максим. Піздець, ну проїби зараз і все. Ні, я не проїбу. Давай, в тебе аж 4 покемони на футболці, енергії має бути до хера. Коротше, я навчився тому, ти сказав сьогодні дуже прекрасну фразу, що треба фоткатись з батьками, поки вони живі, то що в мене мама сьогодні днюха. Мама. Ну, Максим, ти розумієш, твоя мама вивезла чисто цей випуск. Ні, реально, я дуже вдячний всім військовим і в тому числі Жені. Дякую, брат. Дуже гарно. З нами був Женя Галич. Ваші бурхливі оплески! Шоу «Біографія»! Всім велике дякую! Хіба, Женя, може ти щось навчився? Все, пізно. Чекай. Чекайте, може ти, Женя, щось навчився? Легеньке таке. Да ще таке є. Блін, не знаю. Та, бля, краще було б цю пісню вже послухати. Ні, ми її не можемо послухати, бо забанять. Так що, ну, типу, чому я навчився? Я навчився ще до цієї передачі багатьом речам. Не пизди сам собі, типу, і не строй з себе, кого попало. Ну, типу, будь собою і все. З вами був Женя Галич! Ваші оплески!